Evet, Ukrayna. Я бачу, що відбувається зараз на Майдані, і це просто жах. Померло около 25 чоловік, і один з них грузин. Це дуже шкода. Я хочу підтримати народ України за те, що не бойтесь і боріться до кінця. До кінця. Ви для мене герой. Доля України вирушається зараз на Майдані. Україна – це європейська держава. Перемога дуже близька. Головне – не здавайся. Україну, я вас дуже-дуже кохаю. Народ України. Слава Україні! Героям слава!